Друзі, привіт! Хочемо показати дуже класну, стильну, легесеньку вітрівку для дівчинки від бренду Zara. Ось такий дуже ніжний, стильний пудровий колір. Зверху на себе вологостійкий тазі, тренепродувний матеріал, дві накладні кишеньки на липучки спереду. Ось так це виглядає. І кривою краї виробу оздоблені ось такими манжетиками. Ось так дівчинка виглядає ззаду, справді дуже крутий, стильний фасон. Вона зручно розчіпається на ось такий замочок, захисту шиї від прищук. Всередині у нас іде трикотажна підкладочка, а на ручках поле зверху. Наповнювача ми не маємо, тому курточка виходить легесенька, підходить для теплого брюду. Комірець для захисту від холоду та вітру і ось такий капюшончик. Капюшон не відчіпається. Це чудовий варіант для щоденного вдягу та дощового. Курточку можна придбати на нашому сайті ilovemoney.com.ua і перед покупкою заглянути в таблицю реальних замірів, щоб вдало обрати розмір. І ми бажаємо вдалого шопінгу на ilovemoney.com.